абсолютно навіть і не холод. О, так що ось такі то справи. Ну що, вода дуже холодна, але я рискну і попробую зараз піти цей покупати. Зайду я в холодну воду, не зайду, зараз не йдемо. Бачите, але спробую зробити. Пішли в красивих таких. Чому так поплавати? Оскільки кругу не рами, раз без кругу, бо круг на воді не тримає, тому ми йдемо зразу так купати все і будемо намочувати ногу. Йому нова. Чоботи настільки облягаючі. Що вода дуже поволі в них проюджується, проходить. Дуже поволі. Тут якщо, о, як бачите, то коліно згинати, тоді воно воду попускає. О. Ми трошки погуляємо. Ох. Курці. І чого? Як бачите, вона взагалі фактично не булькає воду. Фактично не пробирає. Ну, вода страшенно холодна. Попередній раз вода була тепліша, то точно. А в ці рази вода в рази холодніша, та й холодна досі.